СБУ викрила псевдоволонтерів, які наживалися на війні. Завозили товари під виглядом гуманітарки. Злочинну схему організувала група молодиків, які на початку повномасштабного російського вторгнення втекли з України, підробивши документи. А за кордоном закуповували військову амуніцію, начебто для потреб ЗСУ, і ввозили її як волонтерську допомогу. Податків не платили і заробили на цьому майже 20 мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці виявили значну кількість бронежилетів, касок, наколінників, тепловізорів, оптичних прицілів і документи, що підтверджують махінації. Сьогодні у справі дезертирів-мародерів розбирається слідство. А тим часом у Верховній Раді запропонували запровадити кримінальну відповідальність за продаж товарів військового призначення та спекуляцію з цінами на деякі товари під час війни. В законопроекті пропонують карати таких злодіїв терміном до 4 років за ґратами.